Виступає Сабардін Вікторія з Вільного, 12 років, з піснею «Тече вода». Дівчину обійма.
виступів, який пройде, фінал, який пройде у нас 26 травня, буде готуватися ось такі учасники. Це Кивенко Софія, Ольгінка, 8 років. Перебало Єлизавета Микільський, 11 років. Сабатін Вікторія, селище Вільна, 12 років. Белозорова Анна, Волновага, 14 років. Ірякулова Марія, Вільне, 9 років. Та Машихіна Світлана, Троїцьку, 14 років. Кожному учаснику від себе особисто хочу подякувати вам і побажати не здаватися, а розвиватися, адже попереду ще буде шоу, ще будуть проєкти, в якому будете приймати участь. Дякую вам дуже, дівчата. Дякую вам, шановні педагоги, шановні батьки, за ваших талановитих дітей. А тепер, за традицією, загальне фото –